Вечір подяки батькам від дітей. У ресторані «Надія» вперше в Івано-Франківську влаштували справжнє сімейне свято. Відтак запросили на нього різні покоління батьків та їхніх дітей, зокрема франківців та гостей з інших міст. Серед безкоштовно запрошених були бійці АТО з дружинами та українці з Донбасу та Криму. У такий спосіб вирішили поєднати дві важливі дати – Міжнародний день сина і День подяки. Все для того, аби діти мали змогу висловити слова вдячності за доброту і ласку, яку їм дарують батьки. Ваші от обичаї, всі національні традиції, в котрі ми впитуємо, у нас цього там не було. І ми приймаємо це з такою вдячністю і радістю. Подяка рідним, близьким, дітям. А в той час діти до нас – це дуже приємно і вчасно. В принципі, за все. За те, що народили, за те, що навчили жити. За те, що завжди піклуються, допомагають, за те, що вони взагалі просто є. Завжди радієш більше вчинкам добрим своїх дітей і досягненням краще, ніж власним. І я дякую Богові за таких хороших дітей. Адже хороші діти – це наша гарна старість. Для гостей свята влаштували цікаву розважальну програму. Вишукане меню, конкурси, жива музика, виступ шоу-балету. Втім, спеціальним гостем вечора став народний артист України Віктор Павлік. Тішив публіку як новими, так і старими хітами. Зізнається, у Івано-Франківську почуває себе як удома. Тому із задоволенням погодився взяти участь у такому вечорі. Це визнаний кращий готель в Східній Європі. І це я дуже-дуже цим горжуся. Пишаюся, що я маю таку велику честь зупинятися тут, спілкуватися тут, їсти тут. Ми з Дня Надії, де святкується свято, подяка дітей своїм батькам. Отже, діти батькам. І по великому рахунку, я є десь подарунком надії для тих людей, які святкуються велике свято. Організатори пояснюють, нині люди настільки заклопотані, що просто забувають дякувати своїм рідним. Відтак вирішили їм допомогти у цьому. Сьогоднішній вечір – це, власне, один з таких моментів, коли діти можуть провести цілий вечір своїми батьками, приділити їм увагу, разом з ними поспілкуватися. Сьогодні діти мають таку унікальну можливість подякувати їм за ту доброту і ласку, яку батьки дарують для своїх дітей впродовж цього життя. Такі вечори у ресторані «Надія» стануть традиційними, а от щодо найближчих свят, то організатори запрошують на автентичне святкування Різдва і Маланки, у якому також візьме участь і Віктор Павлік. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.